Людина має право на самооборону, а зброя в такому випадку – це дуже ефективний засіб для самооборони. Я отрицательно. А чому? Це опасно. А зачем вона? Я проти зброї. Положительно. А чому? Почему? Потому что время такое наступило. Я проти. Потому что оружие может попасть в не в руки и начнуть. Багато дуже буде злочинів, вбивств. О, ні, я цього проти. Тоді я ще хоч ногами ходжу, а тоді мене і так прикокочать. Я не готовий придбати. Я не хочу мати в себе зброю, тому що це, ну, це, по-перше, дуже небезпечно. Не дай Боже, діти або ще щось. Ну, я не хочу навіть попадати в такі ситуації, де я міг би застосувати цю зброю. Боюся однієї речі, коли, не дай Бог, прийдуть сюди росіяни, вони, як в Криму, як на Донбасі, вони просто змінять погони. І все. Тому зброя потрібна.